Привіт! Ви дивитеся Бігосинфо. Мене звати Анастасія Усенко. І сьогодні у випуску ми говоримо про російський телеканал «Дождь», який охрестив себе опозиційними лібералами, виїхав з Росії та засуджує політику Кремля за тисячі кілометрів від родини. Для чого нам розповідати, а вам, відповідно, слухати про це? Ну, бо дискусії на тему існування в природі хороших росіян чомусь досі не згасають в Україні. Бо на початку вторгнення «Дощ» полюбився багатьом українським політикам, які регулярно включаються туди в ефір. Ну, ось Михайло Подоляк. Перспективи зустрічі Путін-Зеленський, наскільки це вірогідно? Ні, наскільки. Або Віталій Кім. Что происходит сейчас? У вас, я знаю, есть последние данные по поводу эвакуации и по поводу продвижения ВСУ. Я не помню, чтобы я говорил скептически относиться к продвижению ВСУ. Ну і ще десь з десяток інших українських політиків та навколо політичних експертів побували в ефірі цього телеканалу за попередній рік. І це дивно. Це максимально дивно, бо виходить, що одне російське ми засуджуємо, а інше російське толеруємо. Ну вони ж ліберали, вони проти Путіна, вони зможуть зробити з Росії щось інше і краще, може раптом подумати. Думаєте ви? І це найкраще пояснення, чому ж ми сьогодні говоримо про дощ. Ні, вони не хороші. І ні, вони не білі і пухнасті. Так, вони мало чим відрізняються від інших своїх співвітчизників. І так, ким члени команди цього телеканалу є насправді, ми сьогодні і покажемо. А ви поки підпишіться на наш канал, бо кожен новий підписник додає нам наснаги працювати далі і викривати поганців, де б вони не ховалися. Дощ – це російський канал, який називає себе незалежним міжнародним російським мовником. Його запустили ще у 2010-му у Москві і майже відразу канал охрестив себе як опозиційний до кремлівської влади. Традиційно для російських лібералів опозиційність Кремля закінчилася на українському питанні, зокрема й Криму. Мовлення Дождя в Україні під забороною вже більше 5 років, з 2017-го. За що? За два порушення. По-перше, в ефірі телеканалу Крим зображали як територію Росії, а по-друге, через зображення російської реклами. У Росії ж дощ протримався аж до березня минулого року. Тоді вже після вторгнення російської армії в Україну самі журналісти та працівники редакції почали виїжджати. Як пояснила сама редакція «Дождя», щоб не зазнавати переслідувань з боку російської влади. Влітку редакція каналу організовано перебралася до Латвії, отримала там ліцензію на мовлення та відновила щоденні програми на Ютубі. У своїх ефірах журналісти «Дождя» регулярно обговорюють війну в Україні, засуджують російську агресію, виступають проти мобілізації у Росії і кремлівського режиму загалом. Але можна вивести журналістів з Росії, але імперськість нехай і не таку масштабну, як на усіляких Росіях 24, але все ж імперськість вивести з них, мабуть, неможливо. Що й почала доводити редакція «Дождя» у своїх ефірах у Латвії. Ось у серпні минулого року на «Дожді» показують матеріал, присвячений Дню російського прапору. Ну, окей, російський канал, російський прапор, хай показують. Але ні, бо показують вони чомусь святкування цього знаменного дня в українських окупованих містах. Журналісти дають нарізку відео з різних міст. Нарізки російських пісень розказують, як проходило святкування, без засудження, без критики, просто констатуючи факт, як же весело співають і махають триколорами на окупованих територіях Запорізької та Херсонської областей. Усі відео, звісно ж, з пропагандистських російських ресурсів. Отмечали праздники на оккупированных украинских территориях. Самое большое празднование Дня флага России на оккупированных территориях прошло, пожалуй, в Херсоне. Я родилась в России и большую свою жизнь прожила в Херсонской области. Над городом развернули триколор. Вчера, в воскресенье, прошел концерт. Завершують матеріал коментарем Путіна, який привітав з Днем прапора. Росія – це мощна, самостоятельна мировая держава.
Що хотіли сказати журналісти, показуючи цей матеріал? Як все весело і класно в окупованих містах, куди приходить Росія? Це точно російські опозиціонери, які засуджують війну і анексію територій іншої суверенної держави? Це точно ті, кого дехто в Україні вважає хорошими росіянами? От халепа. Дідько, вони як нирка зараз коштують. Ну, вибач, зараз спробую все виправити. Пошукаємо тобі новий на Аліекспресі. Ні, стій. Я вже якось хотів там щось замовляти, але якось стрьомно. Та перестань, це дуже просто, це дешевше, а з Letyshops ще й кешбек отримаємо. Letyshops – це сервіс, з яким твої покупки на Аліекспресі стають ще вигіднішими. Пішу і покажу. І справді ж, все дуже просто. Реєструйся на сайті або завантажуй додаток, активуй гарячий кешбек в AliExpress, а далі обирай товар і замовляй як зазвичай. І все! Все! Я просто отримую кешбек? Єп, стандартно 5% від суми покупки, але зараз діє гарячий, тобто збільшений втричі кешбек аж до 15%. Якраз сьогодні на Аліекспресі розпродаж смартфонів OnePlus, тож з гарячим кешбеком вийде ще вигідніше. Ха, як вчасно ми твій старий втопили, а? Супер, а що потім з цим кешбеком робити? Та що хочеш, після покупки на Алі він повернеться на твій рахунок у Letyshops, а далі можеш вивести його на картку, на телефон чи на благодійність. На ЗСУ збирають. О, файно. Та що файно? Реєструйся у Letyshops і давай вже щось купимо. О, ледь не забув. Більше інформації і всі необхідні посилання в описі під цим відео. Вадим, да почекай ти! Про другий випадок демонстрації реального обличчя ліберальної опозиції ви, певно, чули вже дуже багато. Це виступ ведучого Олексія Коростельова, який у прямому ефірі розповів, що канал допомагає російським військовим. Ми сподіваємося, що многим воєнослужащим, в тому числі, ми змогли допомогти, наприклад, з оснащенням і з просто елементарними удобствами на фронте, потому что те истории, которые публиковались и рассказывались родственниками, ну, честно говоря, бросают в ужас. Після хвилі, ні, це навіть хвилею назвати складно, після справжнього цунамі засудження і критики Олексія Коростельова звільнили. Але пізніше Дощ пояснив, що слова журналіста трактували неоднозначно, що насправді він хотів сказати не те, що сказав. В ефірі недопустимі формулировки, які можуть зародити сумнення в нашій позиції. Втім, це не врятувало ні Коростельова, якому Служба безпеки Латвії заборонила в'їзд до країни, ні сам Дощ, який оперативно позбавили латвійської ліцензії. Їм тут також призначили штраф вже за сукупність порушень і за висловлювання, і за зображення карти Росії з анексованим українським Кримом, і за відсутність в ефірі латиських субтитрів, що, погодьтеся, дуже красномовно демонструє повагу до країни, яка прихистила і дала можливість працювати російським опозиціонерам. Слідом за Латвією мовлення російського телеканалу припинили також Литва та Естонія. Тоді про ситуацію з Коростельовим говорили, певно, всі. Взагалі всі. Власне, тоді ж публічними стали і раніше не дуже відомі деталі біографії цього хорошого росіянина, який працював на ліберальному каналі аж з 2014-го. Наприклад, ми раптом згадали, що влітку 2018 року Коростельова не пустили до України, коли він приїжджав на журналістський форум. Українські прикордонники відмовили росіянину у перетині кордону, бо той не надав підтвердження мети свого візиту. А вже за кілька місяців після цієї історії, восени 18-го, Коростельов помчав до окупованого Росією Криму знімати матеріал для Дождя про масовий розстріл людей у коледжі. Матеріал Коростельова тоді починався таким коментарем місцевого жителя. Та не Україна виновата, не Росія, то виновата Бандер. Власне, подібний заголовок мав і сам матеріал. Бандери, олігархи і мірове правительство. Керч іщить виновних в масовому убійстві. Ну і закадровий текст Коростельова тоді теж прямо волав про ліберальність і опозиційність до Кремля.
Жартую, він був типово імперський. Впервые за 4 года после воссоединения российские флаги приспустили во всем городе. 4 года после воссоединения. И тоді, після минулорічного скандалу з Коростельовим, ми всі, власне, обмежилися розбором одного конкретного персонажа з «Дождя», забувши, що телеканал – це багато людей. Прям дуже багато. І це означає, що в обгорці лібералів серед них може бути суттєво більше типових рускоміровців. Тож поки «Дощ» після вигнання з Латвії перебрався вже у новий офіс у Нідерландах, ми трішки повивчали його інших працівників. І виявилося, що не дарма. Але перш ніж ми продовжимо, я хочу подякувати вам за підтримку нашого каналу, а також попросити вашої допомоги у одному важливому моєму зборі на автівку для підрозділу радіоелектронної розвідки. Посилання на банку буде в описі під відео, і давайте допоможемо хлопцям придбати автівку для виконання важливих задач. А тепер поїхали далі. Наприклад, Тихон Зятко, головний редактор «Дождя». Крим! Добро пожаловать в Россию! Написав Дзятко у своєму твіттері навесні 2014 року після російської окупації Криму. А вже у 2022-му, коли Дзятко разом з рештою редакції «Дождя» виїхав з Росії і став іноагентом, то почав виправдовувати свої слова про Крим сарказмом. Твіт саркастичний. Дивина якась. Ці російські ліберали аж 8 років приховували свої потужні гумористичні таланти і раптово влаштували парад зізнань, тоді, коли нарешті прийшов час реально відповідати за свої слова і дії. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну Дзятко, як і решта редакції, вів ефіри з Латвії. Звісно ж, дуже ліберальні і дуже опозиційні. Ось в одному з випусків Дзятко надає слово російському десантнику, який воював в Україні. На момент запису цього ефіру співрозмовник Дзятка перебував на території Росії і був діючим військовослужбовцем російської армії. Пізніше виїхав з країни і почав переховуватися. Окупант написав книгу «Зов», у якій розповів про 2 місяці на війні в Україні. А в ефірі він навіть шкодує, що став учасником повномасштабного вторгнення. Але шкодує якось дивно він шкодує. Ми будемо участвувати в референдумі ДНР і ЛНР. Лично я так считал. Угу. Вот. Но все оказалось несколько иначе. Мне очень сложно говорить на самом деле что-то негативное о своей армии, потому что я являюсь все равно патриотом своей страны. Яка класна логіка у російського десантника? Окей, стану окупантом, постріляю, повбиваю, але виключно, щоб брати участь у псевдореферендумах на територіях окупованих Донецької і Луганської областей. Геніально! І не менш геніальним рішенням було включати цього персонажа в телеефір. Чим керувався Дзятко? Ну, може, колись він теж назве це включення сарказмом. А це ще один ведучий телеканалу «Дождь» Денис Катаєв. Ось його фото в Фейсбуці у 2020 році, де він обнімає російського пропагандиста Антона Красовського. Фото з Красовським раніше публікувала ще засновниця і генеральна директорка «Дождя» Наталія Сіндєєва. А ось що українофоб Красовський говорив про українських дітей. Прям топить таких треба було в пісині. Прям от там, де плине кача. От прям топіть цих дітей, топіть. Чи є ще питання до журналістів «Дождя»? Думаю, питань немає. Ще один цікавий кадр з колективу телеканалу «Дощ» – Дар'я Шукліцова. Дар'я працює тут продюсеркою і теж демонструє нам всю велич ліберальності і опозиційності. Зараз Дар'я в Амстердамі разом з командою каналу, про що вона постійно розповідає у своєму інстаграмі. То показує румтур, то тренування, то закулісся роботи. Словом, такий типовий дівчачий інстаграм. Але публічно Дар'я часто плачеться, як сильно хоче повернутися до Москви. І, чесно кажучи, зовсім не схоже, що дівчина тікала від незгоди з війною і з злочинним російським режимом, який збирається її ув'язнити. Зате схоже, що це just business. Изначально планувала їхати на буквально 2-3 місяці, як на проєктну роботу, типу, допомогти в запуску каналу. Мене з Москвою дуже багато зв'язують люди, стендап, спорт і так далі.
Вот. Плюс я в Москві працювала на каналі World Fashion Channel, продовжую там працювати. О, це цікаво. Що це за канал, на якому працювала і продовжує працювати Дар'я? Це російський модний канал, і все, що про нього потрібно знати, то це те, що володіє ним російський олігарх Ігор Кисаєв. Той самий, на якого навесні минулого року, відразу після вторгнення Росії в Україну, наклали санкції в Європі за те, що олігарх пов'язаний із російськими спецслужбами і долучався до фінансування російської армії. А також за те, що той є акціонером заводу, який виробляє зброю, якою у свою чергу користуються російські окупанти в Україні. І ось на каналі цього персонажа і працює наша Даша паралельно з роботою на Дажді. Унікальний випадок. Сьогодні я ліберальна, опозиційна і засуджую війну, а завтра я допомагаю заробляти олігарху, який виробляє зброю для вбивства українців. А післязавтра я знову ліберальна, а потім знову працюю на олігарха. І так, це позиція. Ну і куди ж без Криму? Теми, на якій ламаються всі російські ліберали. Дівчина полюбляє окупований Росією Крим і розказує, що інколи їздила туди тричі на рік. Розказує і виставляє купу фотографій звідти. А ще раніше Даша працювала на телеканалі «Москва-24». Така ж пропагандистська інформаційна помийка, як і решта російських телеканалів. Щоправда, більш регіонального масштабу, але суть не змінюється. Ну і ще одну показову штуку ми знайшли в інстаграмі Дар'ї. Ось тут вона хвалиться фотографією Стівеном Сігалом, американським актором, який отримав з рук Путіна російський паспорт. Сігал – улюбленець кремлівської влади. Улюбленець настільки, що у різні роки росіяни навіть лобіювали його призначення в американський уряд, але їм, на щастя, не вдалося досягнути успіху. Тож Сігал все частіше приїжджав до Росії, катався в окупований Крим, ходив на парад у Москві і врешті навіть був гостем на інаугурації Путіна. Ну і звісно ж, такий послужний список путінського адепта аж ніяк не збентежив продюсерку Дождя, яка радісно з ним фотографувалася, написавши під світлинами «Он даже звучит і пахнет, як легенда». Що ж, треба визнати, кадрова політика Дождя теж звучить, а ще дуже сильно пахнет. Ви можете погоджуватися або ні, але особисто я не вірю в існування в медіаполі ні хороших росіян, ні так званої російської опозиції. Так, є ті, хто непогано маскується, і ті, хто банально експлуатує створені образи для комфортної роботи в теплих і світлих європейських офісах. Тож, виходить, що в ситуації з Дождем це якраз про роботу. Вони працюють опозиціонерами і лібералами вдень, а ввечері пишуть твіти про Крим чи паралельно щось роблять на каналі під санкційного олігарха-зброяра. Ну а що, все одно ж потім це все можна буде пояснити сарказмом. Тож і виходить в них все так половинчасто, бо неможливо одночасно вітати і схвалювати окупацію Криму, називаючи це воссоединенням, і засуджувати повномасштабне вторгнення. Тим паче, що в обох випадках і ідеологи, і виконавці ті ж самі. Тим не менше, їх і їхніх колег продовжують радо зустрічати у світі. Ні, вже не скрізь. Приклад Латвії є яскравим, але все ж. І в цьому також є небезпека. Маскуючись під противників режиму Кремля, ці люди отримують довіру європейського глядача. І в результаті можуть використовувати її не в інтересах України, звісно ж. Так, на сьогодні у мене все, але ще момент. Ми ж постійно розбираємо на молекули роботу російських пропагандистів і нещодавно аналізували роботу прокремлівських діячів в Сполучених Штатах і Німеччині. Тож, якщо ви ще не бачили цей випуск, то посилання з'явиться на екрані. Раджу вам подивитися. А ще поділіться своїми враженнями про редакцію і контент телеканалу «Дождь». Залиште коментар, чи вважаєте ви їх хорошими росіянами. І не забудьте поставити цьому відео вподобайку і підписатися на наш канал, аби не пропускати нові відео. Підтримуйте наші Збройні Сили, наближайте перемогу України і до зустрічі у наступних випусках.